горошек 22 гривни, пшеничная крупа 24,90, а гречана 29,90, и это у нас килограмм гречка, яка росте в Україні. Манна у нас по стільки 43,50. Сочевиця, я не знаю, де вона росте, але вона 56 гривень. А пшенична 21,20,90. Горох 20. А це у нас що? Пшоно. Да, пшоно 21,90. Ну, є ще пшено, отаке, кілограм, 24,90 кілограм. А мені нравиться така крупа, вона стоїть 16,90. Це кукурудзяна крупа, з неї дуже смачна каша виходить. Це пшенична крупа, вона стоїть 15,90. А перловка в нас стоїть, перловка 17,90. 17,90. Вот такие цены на крупы.